Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас з вами відемова про те, як правильно налаштувати ваш музичний інструмент. Тобто мензуру, прогиб грифу, висоту струн та все таке інше. Чому саме ця тема? По-перше, ви самі її попросили в коментарях. По-друге, передивившись велику купу матеріалу в інтернеті, я зрозумів, що всі кажуть правильні речі, але не завжди в правильній послідовності. І це відео, гадаю, буде корисним саме для тих, хто тільки накупив інструмент і не знає, що з ним робити. Тож, беріть щось смачненьке, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, що ви хочете почути в нових випусках лампових балакулік про гітарне будування та налаштування. Тож, поїхали. Тепер я трішки скажу, які інструменти та речі нам потрібні для того, щоб налаштувати ваш інструмент. По-перше, нам потрібна поліроль та лимонне масло, за яким ви будете чистити гітару. По-друге, нам потрібна звичайна викрутка, в залежності від того, які у вас гвинти на гітарі, чи хрестова, чи пласка. Також було б добре, якщо у вас є надфілі, тому що в залежності від того, в якому стані ваш верхній поріжок, вони можуть знадобитися, але це не обов'язково. Хоча, якщо у вас води ріжуть руку, то вони мають бути обов'язково. В мене замість цього брусок для торцювання ладів, відео про нього, до речі, є на каналі, ось він так виглядає. І також набір звичайних шостигранних ключів, або інакше, як їх називають, просто шостигранники. Першим нашим кроком ми будемо чистити нашу накладинку, тому що якщо ви тільки не забрали гітару з магазину, вона, напевно, там стояла довго, ніхто не знає, в якому стані її зберігали, тож задля цього вам потрібно, по-перше, зняти струни з гітари, ось зараз на відео ви все це бачите. Наступним кроком нам потрібно зачистити та знежирити накладинку. Я рекомендую використовувати не спиртові поліролі, бо спиртові поліролі вони сушують накладинку. Дисклеймер, це підходить тільки для накладинок, які не покриті лаком, тобто клинову накладинку не треба так чистити. Після чого ми обов'язково повинні промаслити накладинку льняним або лимонним маслом, в залежності від того, яке у вас є. Якщо ви використовуєте льняне, потрібно буде зачекати та не чіпати гітару близько 30 хвилин, якщо лимонне, то десь 10, після чого ми повністю витираємо все зайве з самої накладинки. Вітаю вас, ми повністю вичистили наш гриф, якщо у вас є бажання, ви також можете почистити корпус, у мене він чистий, тож продовжуємо. Наступний наш крок – це прогиб грифу, тобто ми маємо відрегулювати анкер так, щоб гриф не був вигнутий сильно чи в один, чи в інший бік. Як перевірити ваш прогиб грифу? По-перше, у вас має бути ваш стрій, тобто після чого ми перевіряємо сам прогиб. Це робиться так, ми притискаємо струну на першому ладу і на останньому, і десь в районі 12-го ладу ми бачимо, якщо є простір, в який пролізе лист А4, то це добре, у вас добрий прогиб. Якщо струна лежить на грифі, ви маєте послабити гриф, тобто крутити проти годинникової стрілки. Якщо у вас струна навпаки навіть не торкається грифу і ви має великий простір між струною та безпосередньо накладинкою, ви маєте крутити за годинниковою стрілкою. Пам'ятайте, робити все це треба маленькими обертами, по-перше, і по-друге, на послаблених струнах. Якщо ви будете робити під натяженням струн, ви можете зірвати чи різьбу анкеру, чи сам анкер, чи взагалі просто пошкодити гриф. Пам'ятайте про це, бо інакше доведеться йти до майстра, купувати новий гриф або ремонтувати старий. Також, якщо у вас торці ладів царапають руку, ви за допомогою надфілю чи бруска для торцювання ладів їх можете підточити. Це буде дуже добре, тому що від цього залежить ваш комфорт гри. Трішки зазначу, що лади в нас влазять, коли дерево в гітарі трішки усихає, тому будьте обережні при зберіганні гітари вдома. Якщо вологість менша, температура висока, дерево може усохнути просто. Далі ми почнемо розбиратися з верхнім поріжком. І з ним може бути не все добре, навіть на коштовних гітарах, на дорогих. Висота струни над першим ладом, тобто після верхнього поріжка, має бути така сама, як над другим ладом, коли ви притискаєте перший лад. Інакше буде не строїти гітара. Пропиляти можна або надфілями спеціальними, вони продаються, або ви можете, якщо у вас пластиковий поріжок, трішки повозюкавшись із часом, самою струною. Тому що пластик дуже добре звичайною струною гітарною пропилюється, і ви усадите його на потрібну висоту. Добре, нам вдалося налаштувати прогиб грифу та верхній поріжок. Що ж далі, як налаштувати мензуру?
А далі ми не налаштовуємо мензуру, ми налаштовуємо висоту струн. Висота струн має бути під шостою струною десь близько 2 мм, під першою струною десь 1,5 мм. Це так, як ставлять всі. Це такий стандарт. Можна нижче, якщо у вас дозволяє рівність грифу та ладів. Або можна вище. Привіт, Артур. Якщо ви не знаєте, це наш відомий гітарист український. В нього висота струн просто неймовірна. За посиланням у описі я залишу відео, дуже-дуже цікаве, подивіться. В залежності від того, який у вас струнотримач, регулювання висоти струн буде трішки відрізнятися. Наприклад, у Tune-O-Matic'у ви регулюєте всю висоту струн за допомогою двох винтів. Ось. Якщо у вас хардтейл, як тут, ви кожну струну окремо можете налаштувати по потрібній вам висоті. Гадаю, це перевага хардтейлу. І тільки на цьому етапі ми можемо налаштувати нашу мензуру. Мензура – це довжина нашої робочої струни, хто не знає. Налаштувати її не складно. По-перше, ви маєте повністю настроїти всі ноти на гітарі так, щоб вони ідеально були налаштовані, тобто цент в цент. Далі якраз нам знадобиться наша викрутка. Якщо ви уважно подивитесь на струнотримач, тут є гвинти з боку. Саме вони регулюють посадочне сідло для кожної струни. І якщо у вас струна на 12-му ладу висить, ви маєте зробити мензуру більшою. Тобто крутити так, щоб сідло від'їжджало ближче до правої сторони. Якщо струна низить, ви маєте зробити мензуру меншою. Тобто крутити в лівий бік. Зараз на екрані ви бачите, як налаштовується мензура, тобто ви крутите сам гвинт і сідло їде чи в один, чи в інший бік. Що ж, вітаю вас, ми налаштували нашу гітару і тепер із задоволенням на ній можна грати музику. Але, дивіться, налаштовувати треба саме в цьому порядку. Спочатку прогиб грифу, висота поріжка, потім висота струн і тільки потім мензура, тому що висота струн трішки також компенсує саму мензуру. Пам'ятайте про цей порядок дій. Не забудьте підписуватися на канал, ставити вподобайки. А на сьогодні дякую. Всім гарного дня.